За традицією, в рамках Тижня безпеки проводиться акція «Стай кров, рятуй життя». Вже вкотре до цієї загальнонаціональної акції долучилися прикарпатські правоохоронці. Кому, як не поліцейським, відомо про ситуацію, коли внаслідок ДТП потерпілі втрачали чимало крові. Я щороку здаю кров, так як дуже... дуже часто виїжджаємо на дорожньо-транспортні пригоди, внаслідок чого травмуються люди. Я знаю, як потрібен ця кров. Кров – це найменше, чим людина може поділитися і врятувати комусь життя, переконані правоохоронці. Ми підтримуємо такого роду акції, оскільки вони є дуже потрібні. Вони і розповідають про ті проблеми, які зазвичай звичайні люди, пересічні, які не стикаються, не знають про це. Тому щиро дякуємо поліції за те, що вони організовано створюють і приймають активну участь у даних акціях. Медики кажуть, що до такого роду акцій ставляться позитивно, адже вони сприяють регулярному поповненню банку крові.